Це 55-річний військовослужбовець у запасі Андрій Овчаренко. На початку повномасштабної війни чоловік вступив добровольцем до лав тероборони, де під псевдобачу прослужив майже рік. У нас у взводі було 30 бійців. З них 3 було атовців, і я один афганець. Решта були взагалі люди, не військові. Та війна, звісно, дуже відрізняється від цієї. Дуже. У січні 2023 року добровольчий підрозділ розформували, і Андрій залишився в Запоріжжі. Військовослужбовець згадує, з перших днів повномасштабної війни взяв пензля до рук, малює і донині. Одну з перших картин написав у ніч з 23 на 24 лютого 2022. Чотири ранку, воно ще було темно, але вже почало гупати. От. Я зразу не зрозумів. От. Тоді прокинулась дружина, каже, от, диви, що це саме війна, диви, що ти намалював. От. Ну, то як вибух. Я коли приїздив додому, от, я, ну, може, нервова система так, мабуть, спрацювала, що мені треба було відволікатись, да, від війни. І коли я малюю, я туди повністю поринаю. Бачите, вони у мене розкладені по кольорам. Голубу зроблено. Ні? Давайте таку зроблено. Ну. Отак от, ну це ми робимо ж фон. От. Ну, такий ми фон зробили. Пошти. Можна ще так додати трошки біленького. Андрій зазначає, що продає власноруч написані картини, а також календар з ними на благодійних аукціонах, аби зібрати кошти для придбання оптики побратимам на передовій. Це моя дружина Юля. Вона, бачите, вона збирає квіточки в степу. От, але ж зараз це позиція орків, звідтіля вони пускають по нам С-300. Ми зіткнулися з такою ситуацією з перших часів, що у нас не було оптики. Ми були як сліпі. У військах його завжди недостатньо. От. І вони завжди потрібні. От. Як і прилади нічного бачення, тепловізори, біноклі. Цих приладів багато ніколи не буває. Такі прилади, вони коштують недешево, і це повинно бути у кожного бійця. Андрію вдалося зібрати 20 тисяч гривень. За його словами, зупинятись не планує. Надалі малюватиме і накопичуватиме благодійні кошти для побратимів. Олена Пода, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.